За урядовою програмою релокації бізнесу в безпечніші регіони переїхали 600 підприємств. Налагодили роботу 380 переміщених компаній. Про це в ефірі Українського радіо розповіла Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України. До програми релокації може долучитись будь-яке підприємство, здійснивши повне або часткове переміщення потужностей. Програма поширюється на регіони, які постраждали від бойових дій. Про це повідомляють на сайті Міністерства економіки України. Для того, аби стати учасником програми, потрібно подати заявку на переміщення. У ній вказати спеціалізацію підприємства, кількість працівників, можливості виробництва, потреби у виробничому приміщенні, потреби у сировині, розміщення співробітників, а також спосіб транспортування. Подати заявку можна через сайт Міністерства економіки України, перейшовши за посиланням із їх сторінки. Для тих підприємств, які мають першочергове значення для оборонного комплексу, життєдіяльності населення, розгляд заявки від 1 до 3 днів. Щодо інших підприємств, заявки можуть розглядатися до 5 днів. За результатами опитування дослідницької компанії «Градус», 51% українського бізнесу працює частково, 19% зовсім припинили роботу. Працюють, як і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, 22% підприємств. Із тих підприємств, які вже перемістили із небезпечних регіонів, 72% залишилися у межах України, 11% бізнесу релокували за кордон, а ще 17% підприємств частково залишилися в Україні. Зі всіх українських підприємств 12% були повністю або частково переміщені із небезпечних регіонів, 20% наразі на процесі релокації. 18% підприємств за результатами опитування потребують переміщення, але наразі не запустили процес релокації. А 48% бізнесу переміщення не потребують. Підприємці, які вирішили перемістити свій бізнес за межі України, найчастіше їдуть до Європи. Там здебільшого обирають Польщу, Німеччину, Бельгію, Болгарію та Естонію. Проте, як повідомляють на сайті Міністерства економіки України, після завершення бойових дій підприємства повернуться та стануть драйверами відбудови економіки в Україні. Анастасія Терещук, єдині новини на Суспільному. Як сьогодні працює механізм релокації підприємств? Які галузі можуть собі дозволити переїзд за кордон? Та чи зможуть підприємства відновитися після перемоги? Про це дізнаємося у Оксани Продан, радниці голови Асоціації міст України, народної депутатки України 7-го та 8-го скликань. Вона з нами на зв'язку. Оксана, вітаю вас. Ну, насправді сумна статистика щойно пролунала в нашому сюжеті. Майже половина підприємств були вимушені або звернути свою діяльність, або звернути, переїхати. Частина з них відновила бізнес, частина – ні. Наскільки це дійсно може відбутися на майбутньому української економіки, зокрема? Що нас чекає восени, як ви вважаєте? Доброго дня. Насправді, статистика в економіці дуже складна, тому що тільки 22% бізнесу залишилися, продовжують працювати в тих обсягах, які були до початку повномасштабного вторгнення. Всі решта в тій чи іншій формі зменшили свої виробництва, зменшили свої продажі вироблених товарів чи послуг. І це в першу чергу зачіпає працівників. Нас з вами, які сьогодні не отримують заробітну плату, не мають можливості працювати. Це в другу чергу стосується бюджету, державного бюджету, тому що насправді кожна людина, яка працює, сплачує податки, бізнес, який працює, сплачує податки. І це податки, які сьогодні страшенно потрібні Збройним силам захисту України. І далі, звичайно, це той бізнес, який закрився, який переїхав за кордон, і завтра для нашої з вами перемоги буде думати, чи йому повертатися, чи не повертатися. Тому насправді є цілий перелік питань, які сьогодні стоять. І знову ж таки, так само, як ми щодня дякуємо Збройним силам за наш захист, так само честь і хвала всім роботодавцям, які продовжують працювати і продовжують сплачувати податки для Збройних сил України. Говоримо про те, що насправді ще не всі встигли переїхати, зробити релокейт, да, як зараз модно говорити, з тих, хто потребує цього. Як вважаєте, чи може держава або місцева влада зробити якісь пільгові умови для підприємців, які переїжджають з небезпечних міст, селищ до, ну, тих же західних регіонів? Ну, по-перше, що тішить, 578 підприємств відмовились від... Тому що коли вони
на релокації, тоді територія їх місцезнаходження була окупована, сьогодні вона звільнена. І це досить багато підприємств, підприємців, які залишилися працювати, відновлювати своє виробництво там, де вони були, тому що їх територію звільнили від росіян. І це позитив, це клас. Є інша частина, те, що сьогодні органи місцевого самоврядування різні конкурують в тилові області, вони конкурують, до кого піде бізнес. До кого піде бізнес, тому що насправді голови громад шукають рішення, чому до них. Чому до них, а не до сусідів. Це дуже важливо. І це вперше, напевно, в Україні, коли з'явилась така конкуренція за роботодавців, коли є можливість залучити їх. Це одна частина, є інша частина. Коли ті території, які знаходяться в зоні бойових дій, і от я можу навести приклад Чугуєва, де голова міста уже сьогодні, будучи під бомбами, думає про те, як відновити виробництво. Тому що ті, які знаходяться під бомбами, міські, місцеві ради, вони думають про те, що завтра буде, і завтра бізнес їм буде потрібен. І сьогодні от в Асоціації міст України шукаємо спільну формулу між тими громадами, з яких бізнес уходить, і тими громадами, куди він повертається, для того, щоб знайти спільну позицію, зберегти бізнес і отримати підтримку цьому бізнесу і там, де він був, і там, куди він повернеться. Тому що насправді сьогодні, знову ж таки, це війна дала знати, органи місцевого самоврядування розуміють, наскільки важливий бізнес і сьогодні, і буде завтра. І ну, знову ж таки, треба віддати належне, Мінекономіки теж запустив оцей онлайн-сервіс для того, щоб максимально допомогти переводити бізнес в ті території, на ті території, де вони зможуть працювати. Для нас дуже важливо з вами зберегти бізнес в Україні. І це не тому, що бізнес заради бізнесу. Це тому, що це робочі місця і ті податки, які нам з вами потрібні. От, до речі, чи є зараз якісь пільгові умови для того бізнесу, який залишається в потенційно небезпечній зоні? Чи фактично підтримки такої для тих, хто, ризикуючи собою, продовжує підтримувати громади, куди, так би мовити, прилітає? Що вони, в принципі, зараз в рівних умовах з тими, хто зараз знаходиться відносно в безпечній ситуації? Відносно, тому що, на жаль, ми бачимо, що російські війська стріляють і обстрілюють будь-які міста України. В перші ж дні війни, буквально в перші дні, оцей повномасштабної цьогорічної війни, вже яка насправді точиться вже 8 років, було прийнято рішення про звільнення від податків на нерухомість, на землю, від податків, пов'язаних з місцезнаходженням бізнесу, і Верховна Рада прийняла цей закон. Питання за урядом, який все ще затримує переліки територій, які знаходяться в зоні бойових дій, але на рівні закону це рішення прийнято, вони бізнеса, які там знаходяться, вони звільняють від податку на землю і податку на нерухомість. Коли ми говоримо про єдиний податок, перша і друга групи для платників єдиного податку є добровільними. Хто працює, той сплачує податок. Хто не працює, але залишається зареєстрованим як підприємець, той може податки не сплачувати. Так само стосується це і податків, які покладені на роботодавця. Якщо працівники або викликані в Збройні сили, або не можуть працювати, за них сьогодні податки роботодавець не сплачує. Тому насправді умови на рівні закону створені, умови на рівні уряду. Ми чекаємо від уряду відповідного переліку, але ми розуміємо, що робота, коли треба дуже часто спускатися в підвали, і коли дуже часто повітряна тривога, це не ті виробництва, які можуть працювати. Тому в будь-якому випадку бізнес шукає безпечнішого місця. Наше завдання максимально на територію України для того, щоб бізнес залишився і не виходив звідси. А чи є статистика, чи, можливо, дані, які види бізнесу взагалі зараз залишають нашу країну і переїжджають до Польщі або інших країн, щоб намагатися там вже відновити виробництво? Найбільше виїжджають дійсно в Польщу, Німеччину, Прибалтику і вивозять туди виробництва з дороговартісним, дорогим обладнанням.
переробне виробництво. Разом з тим, у нас, якщо говорити про статистику, кількість зареєстрованих юридичних і фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, практично така сама, яка була в минулому році, плюс-мінус 1% іде збільшення реєстрації. Це, знову ж таки, відносно минулого року так само. І зберігають або навіть збільшують реєстрацію, змінюють місце реєстрації. Це переробна промисловість, це IT, це надання торгівлі роздрібної оптової. Це ті види діяльності, які дозволяють, можуть собі швидше змінювати місце своєї діяльності. Оксано, ми говорили про пільговий період, про взагалі пільгове законодавство всередині країни для того, щоб допомогти бізнесу, який тут залишається працювати. Як ви вважаєте, останнє це моє питання, що ще має наша держава зробити для того, щоб допомогти бізнесу? Мені здається, що питання, знову ж таки, от важливо формулювати не просто допомогти бізнесу. Мова йде про майбутнє України. Наявність бізнесу дає можливість економічному розвитку і майбутньому країни. Так от сьогодні держава зобов'язана сформулювати, прийняти на рівні закону ті правила, спрощені правила ведення бізнесу, і прозоре оподаткування, і мінімальне регулювання, відміна більшості регулювань на території України після перемоги. Бізнес планує заздалегідь, він планує не на місяць, не на півроку, на роки. Тому вже сьогодні треба показати бізнесу і українському, і іноземному інвестору, що сюди після перемоги буде вигідно приходити і вигідно буде вкладати сюди кошти. Для цього треба вже сьогодні приймати закони, які набагато будуть ефективніші економічно, ніж в країнах поряд з нами. Дуже дякую. Це була Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.